ми готові до нових легендарних відкриттів. Мені аж не терпиться відчути на своїй шкірі нові пригоди. А пригоди бувають різними. Можливо, сьогодні буде дещо страшнувата пригода. Щось ця хата така самотня? Хто ж у ній живе? Не знаю, хто там живе, та зараз у нас легенда про відьом. Ішов собі парубок Богдан з роду Шевчуків до своєї дівчини в далекому селі, та застала його по дорозі ніч. Ото він і постукав у цю самотню хатинку. Доброї вам ночі, жіночко. Мене в дорозі ніч застала. Чи можна у вас заночувати? А зранку піду далі. Гарний ти хлопчина. Можеш і заночувати. Тільки хочу тебе попередити. Уночі до мене подруги прийдуть. Чи вони тобі не заважатимуть? Та я сплю як вбитий. Не кажи так. Різне буває. Заходь. Прийшли до господині подруги. Посиділи вони, поїли галушок, випили стев'янки, а потім... Та не спав Богдан, бачив, що творилося в хаті. І така цікавість розібрала його, що він і собі вирішив через ніж перекинутися. Богдане, потрапив ти куди не слід. У нас шабаш відьомський. Побачать тебе мої подруги, зроблять з тобою речі неприродні. Та шкода мені тебе. Он кінь стоїть, сідай на нього і швидко лети звідси. Зрозумів тоді Богдан, від якої небезпеки врятувався. І подякував за це Богові. Після того завжди добре приглядався до жінок, з якими знайомився. Чи бува не відьма? Отакої. Їм навіть відьми нічого не заподіяли. Нічого. Летітимуть відьми назад і кинуть у Нікрішев свої мітли, як списи. А я думаю, що відьмами називали тих жінок, які володіли якимось незвичними здібностями. І насправді вони не були такими страшними. Саме так. Не така страшна відьма, як її малюють. Це було про чорта. На добраніч вам.